Мешканка будинку по вулиці Маріупольській, 54, Євдокія розповідає, немає можливості готувати їжу майже два тижні, адже в її будинку тимчасово перекрили газопостачання. Я не представляю собі, як можна взагалі. Мало того, що світ виключають по цим самим. Стараюся в це час хоч щось десь подогріти, мається в виду воду. Нам і в війні сидимо, нам 74 роки. Разве можна вот это вот так ізиватися над нами? За 13 днів ніхто нічого не зробив. Ніхто. Ведь дзвонили ми куди? І 104 дзвонили, і в кол-центр дзвонили, і везде дзвонили. І толку ніякого. Ніхто нічого, нікому нічого не треба. Наталя викликала газову службу, коли помітила, що газовий лічильник в її квартирі почав нагріватися. В ночь с 23 по 24 число обнаружила я то, что газовый счетчик был горячий, кран горячий, градусов 70, так что невозможно было прикоснуться рукой. Я вызвала в 2 часа ночи повторно службу, когда дали свет, и обнаружили, что проходит ток по трубам, и газовый счетчик опять-таки нагрелся при подаче света. За словами монтерки групи електрохімічного захисту газопроводів Миколаївської філії газмережі Ольги Степанової, працівники аварійної служби встановили на газопроводі струм потужністю 110 вольтів. Через напругу загорілася труба на фасаді будинку, говорить жінка. Тут є електрична прокладка, тут є втулки, які не допускають переходу нашого захисного та блукаючих струмів наверх. І не допускають якраз у цьому випадку перетікання перемінного струму на підземний газопровід. Коли пропускає, то ми це бачимо. І вони ремонтуються, вставляються. От хлопці поставили зараз заглушку, воно все ремонтується. Тому що якщо буде перемінний струм буде поступати на газопровід, це будуть просто дирки, це буде утечка газу і аварійна ситуація. Майстерка комунального підприємства ЖЕК номер 10 Вікторія Запорожан розповідає, проблему не вирішили, адже немає доступу до квартир. Тобто, можливо, що хтось із жильців щось в квартирах робить, але доступу, звісно, в квартири у нас немає. Будемо писати об'яву на весь будинок, що обстеження, опять же, якщо нам буде доступ в квартири. На момент, коли всі сюди зібралися, не було ніякого тока. Нас обслідували, не було проблем з щит. Обленерго підключали по одній фазі, теж не було проблем. Вони зазвонювалися з газовщиками, тому що воздушка йде з тої сторони дому. Все, не було електричества. Причиною займання може бути самовільне підключення електропроводів до газової труби, розповідає монтерка групи електрохімічного захисту газопроводів Миколаївської філії газмережі Ольга Степанова. Будь-які електричні кабеля, взагалі будь-що, не повинно знаходитися на газовій трубі. Тому що це, по-перше, сталь, вона пропускає будь-яку електрику. Яка ізоляція на кабелях теж не зрозуміла, тому це вже порушення норм, яка може привести до того, що буде натікання перемінного току на газопровод. Станом на 3 липня мешканці будинку по вулиці Маріупольська, 54, залишаються без газопостачання, говорить майстерка підприємства ЖЕК номер 10 Вікторія Запорожан. Встановити причину появи струму в газопроводі зможуть, коли буде доступ до кожної квартири. За словами Ольги Степанової, після виявлення причини усунуть проблему та відновлять газопостачання у квартири. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.